На Тернопільщині на хабарі спіймали депутата однієї з міських рад. Він, працюючи керівником районного сектора Державної міграційної служби, за 2000 гривень обіцяв переселенцю із Донбасу за короткий час виготовити паспорт для виїзду за кордон. За злочин посадовця чекає до 10 років в'язниці. Служба безпеки України спільно з військовою прокуратурою викрила протиправну діяльність депутата однієї з міських рад на Тернопільщині, який вимагав кошти з переселенця з Донбасу. Співробітники УСБУ в Тернопільській області затримали зловмисника під час отримання 2000 гривень неправомірної вигоди. Військовою прокуратурою Тернопільського гарнізону розпочати досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.